Глава Львовской ОВА показал последствия ракетного удара в Золочевском районе. Спасатели уже начали разбор завалов. Ракета упала в жилой зоне, погибли 4 человека. Погибшие – двое мужчин и две женщины, которые находились в своих домах в момент удара. Сейчас идет разбор завалов, под ними еще могут оставаться люди. В результате удара начался пожар, уничтоживший 3 жилых дома, 3 автомобиля, гараж и несколько хозяйственных сооружений. Огонь уже потушили. Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, 3 будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, 4 загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні! В Одесі росіяни ударили по об'єкту енергетичної інфраструктури. В результаті атаки повреждені жилі будинки, але серед людей ніхто не пострадав. Бойова робота наших сил протиповітряної оборони, перш за все. І тут, звичайно, знову величезна подяка нашим хлопцям за те, що вони дуже ефективно працюють, тому що було б набагато гірше, якби ті ракети клітучі долетіли усі. Тому ефективність знову на рівні, але про це скажемо дещо пізніше. Тому робота триває, інформаційна тиша. Що стосується влучання об'єкта енергетичної інфраструктури, то, власне, можу, звичайно, підтвердити те, що озвучив вже очільник обласної військової адміністрації пан Максим Марченко. Дійсно, пошкоджені кілька житлових будинків. Найголовніше, у нас немає постраждалих людей, і це дуже тішить. Ми говоримо про те, що превентивно в регіоні та в місті було вимкнено електроенергію. І це вже не перший раз ми так робимо. Це спосіб, який себе потім у підсумку виправдовує. За ніч рашисти випустили 81 ракету різних типів базування. 34 із 48 ракет калібр збили наші захисники. По словам головнокомандуючого, враг за ніч задіював такі типи ракет.